Збірна України з футболу в черговий раз ганьбилася, не зумівши обіграти одну з найслабших збірних Європи – Азербайджан. Любі друзі, перед початком відео підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Підопічні Сергія Реброва після поразки проти французів заявляли перед матчем, що налаштовані обіграти Азербайджан та будуть битися за синьо-жовтий прапор і, звичайно ж, за ЗСУ. Куди без цього? Але на ділі, як завжди, вийшла повна лажа. Все розпочалося зі стартового складу від українського гвардіоли Сергія Реброва. Він вирішив випустити опорника Калюжного, щоб той цементував центр поля проти грізної збірної Азербайджану, гіганту світового футболу. Далі геніальний тактик Ребров вирішив знову засунути Судакова на лівий фланг атаки. Хоча вже декілька разів було помітно, що на цій позиції Судаков діє дуже погано, і його місце в центрі поля. Але Ребров наполегливо продовжує пихати його на фланг. Натомість в центрі поля очередьку пару склав пішохід Бондаренко, а в нападі вийшов 20-мільйонний цілий найкращий бомбардир УПЛ не тільки по голам, але й по симуляціям Владислав Банат. І вся ця супербанда не спромоглася створити жодного гольового моменту за перший тайм. Але зате Зубков на 46-й хвилині вперше вдарив у стір воріт. Це велике досягнення проти грізних азербайджанців. У другому таймі збірна Реброва додала на початку і навіть забила гол зусиллями Зубкова та Судакова. Але потім Зінченко зіграв рукою штрафній і суддя призначив пенальті за допомогою ВАР, яке легко забили азербайджанці. Далі від України не було навіть особливої навали. Ми так і не спромоглися нікого вивести на 100% ударну позицію та зіграли в унилі 1-1, втративши такі дорогоцінні бали проти аутсайдера групи. Хоча вже зараз і не зрозуміло, хто реальний аутсайдер, можливо, це і збірна України. Насправді, такої слабкої збірної, як Азербайджан, ще дуже важко пригадати. При всій повазі до цієї країни, яку ми дуже поважаємо, але їх збірна зараз знаходиться на рівні Мальти чи Андори. Але навіть при цьому наша команда не змогла їх обіграти. Відповідно, можна зробити висновок, що наш рівень – це є Мальта, Андора та Сан-Марино. Ось до чого довів збірну України Сергій Ребров. І це при тому, що ще 4-5 років тому ми обігрували іспанців, португальців, грали в нічу з французами. А зараз це суцільний жах. Гра збірної України не викликає жодних емоцій, ні позитивних, ні негативних. Все вже звично, всім все і так зрозуміло, з цієї команди толку не буде. І єдиний вихід із ситуації – це звільнення Реброва. Можливо, встряска з боку нового тренера допоможе оговтатися та провести вдало наступні матчі. Але в будь-якому випадку вийти на чемпіонат світу вже буде дуже важко. Ребров та компанія так доуправлялися збірною, що ми, скоріш за всього, опинимося навіть поза плей-офф. Взагалі, Ребров – це як дементор у фільмі з Гаррі Поттером, який висмоктав усю кров з українських вболівальників, усю радість від матчів збірної. І це ми, українські фани футболу, запам'ятаємо на все життя. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь, що це найгірша збірна України за останні роки. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Після матчу наставник синьо-жовтих Сергій Ребров дав свій коментар, назвавши причини втрати очок проти Азербайджану. Цитуємо Реброва. «По-перше, було дуже важке поле. Воно було важке, щоб створювати моменти. По-друге, суперник грав не так, як проти Ісландії. Вони були дуже компактні. Але це не виправдання. Ми повинні були більше навантажувати у штрафний майданчик, повинні були більше створювати моментів. Але, на жаль, не вийшло. Окрім того, у нас було багато травм, багато гравців не могли зіграти. Повне нещастя. Якби я знав, що буде така ситуація, я б викликав Ярмоленка. Але футбол – це така гра. Сьогодні щастить тобі, завтра супернику. Іноді складно пройти таку оборону, та ще на такому важкому полі. Поле дійсно було низького рівня. Окрім того, нам збило гру, коли нам поставили пенальті. Це рішення арбітра, вони перевіряли ВАР. Я не можу це коментувати, але це дивне рішення. Як я себе відчуваю? Я дуже засмучений. Ми не виграли цю гру. Засмучений, що не створили потрібну кількість моментів. Що хочу сказати вболівальникам? Побажаю вболівальникам терпіння. Тримайтеся та чекайте наступної гри. В нас триває війна. Треба підтримувати один одного. Треба підтримувати свою збірну, гравців та тренера. А ми будемо робити все для перемоги. Ще не все втрачено. Ми ще себе покажемо, я впевнений.
ми ще не вилетіли, заявив Сергій Ребров. У Сергія Реброва знову не вистачило мужності взяти та піти у відставку, а у наших кишенькових журналістів не вистачило сміливості задати хоч одне жорстке питання тренеру, як, наприклад, це робили журналісти Азербайджану після поразки проти Ісландії. І це при тому, що в Україні нібито рахується свобода слова, але усі бояться казати очевидне, щоб не зіпсувати відносини з Ребровим. Канал Football Days цього не боїться, і ми будемо казати правду, адже поважаємо вболівальників українського футболу. А правда в тому, що Сергій Ребров – це тренер, який не відповідає рівню національної збірної. Це слабкий фахівець, при якому збірна тільки відрізками демонструвала непоганий футбол, як проти Бельгії чи Словаччини, і то за рахунок індивідуального класу гравців, але не за рахунок тренерської думки чи стратегії на гру. Наша порада Сергію Реброву проста – просто піти у відставку, мати совість перед фанатами та перестати бути вампіром чи дементором, який краде все щастя в українців. Сергію, май совість, піди, будь ласка. І це не хейт, це адекватна критика, яка обґрунтована фактами. До прикладу, з останніх 10 матчів збірної України під керівництвом Реброва тільки 3 завершилися перемогою, в усіх інших поразки або нічиї. Якість гри, результат, невдоволення фанів – усе проти Реброва, і йому варто визнати, він програв і зараз ще є можливість піти добровільно. В іншому випадку Сергій Ребров цілком може повторити долю Волан-де-Морта, якщо так і продовжить чіплятися за крісла в збірній, та ті гроші, які йому капають за тренерство. Нагадаймо, за неофіційними даними, Ребров отримає 1,5 мільйони євро на рік чистими, тільки за те, що він тренує збірну. Не забуваємо, що окрім цього Ребров ще має прибуток від того, що він є віце-президентом УАФ. Друзі, а як ви думаєте, чи можна за 1,5 мільйони євро знайти нового тренера для збірної України? Напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити на цьому посту. А от відомий український експерт Олександр Головко вважає, що Сергію Реброву треба дати черговий шанс. Цитуємо Головка. Реброву 100% варто залишитись. Треба залишитись, доводити справу до кінця і потім по результату казати. І не тільки він буде відповідати, а й ті, хто відповідає за збірні команди. Давайте почекаємо. Так, ми засмучені. Але зараз не можна казати про відставку тренера. Подивіться на Азербайджан, там деякі футболісти грають в Лізі Чемпіонів. Це провал, але треба дивитися на дистанцію. Якщо є стратегія, треба її дотримуватися. Ми розуміємо, як грає Ребров. У нас є певна довіра, давайте почекаємо. Сказав у Головко, примазавшись під Реброва. Наші експерти та деякі журналісти такі смішні, що за те, щоб не псувати відносини з Ребровим, готові навіть поцілувати того у п'яту точку, але при цьому не називати його винним у поганій грі збірної вже другий рік поспіль. Ну або ж вони мають від цього матеріальне забезпечення, і тоді все зрозуміло. Але насправді все це дуже сумно. Якщо ми з вами, вболівальники, не почнемо діяти, то все залишиться як є. І, на жаль, це стосується не тільки національної збірної України, але й всього українського футболу, який продовжує падати все нижче і нижче, хоча здавалося б, що уже нікуди. Але знайшовся й той, хто вирішив послати Сергія Реброва куди подалі – в Угорщину. Колишній міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко відреагував на матч національної збірної України проти Азербайджану. Ось що написав Ткаченко. Не знаю, чим завершиться цей матч, але знаю, Реброва треба послати, хоча б Ференцварош. Друзі, напишіть в коментарях, куди ви б хотіли послати або відправити Реброва. Тільки не забувайте про цензуру, адже YouTube не дуже полюбляє мати, і як би нам не хотілося б їх вживати по відношенню до цієї ситуації. А у нас на цьому все. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо вам сподобалося, та якщо хочете відставки Реброва. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну!